Добрий день, панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з комп'ютерної алгебри і геометрії. І сьогодні у нас є лекція номер 18, яка буде присвячена площинам. Перед тим, як почати цю лекцію, я нагадаю, що цей курс повністю, весь курс лекції, ви можете знайти на моїй веб-сторінці. Як ви бачите, повністю весь курс. Також саме цю лекцію, її текст, а потім і запис цієї лекції ви також можете знайти на моїй сторінці. Для того, щоб знайти цю сторінку, це багато не потрібно. Треба в Google, пошуку Google набрати Олег. Так, і зайти відповідно на видавничу діяльність. Ось ви отримуєте. Ці ви бачите курс лекції. Також тут є розташовані всі практичні чи лабораторні заняття по цьому курсу. Ну що ж, ми починаємо нашу лекцію. Отже, наша лекція номер 18 присвячена площинам. Далі ми визначимо лінійні підпростори більш високих вимірів евклідового простору. Безумовно, що векторні підпростори в n-вимірному евклідовому просторі Rn повинні бути такими просторами, але суми цих просторів також повинні враховуватися. Значить, довільна підмножина x n-вимірного евклідового простору Rn вигляду. Це такі точки, які можу представити в вигляді p плюс t плюс 1, v1 плюс t 2 плюс v, помножити на v2 плюс і так далі, плюс tk помножити на vk, де t1, t2 і так далі, tk дійсні числа, де P є фіксована точка, а надалі ми як і фіксовану точку будемо і розглядати як і вектор, як і точку. І V1, V2 і так далі, ВК фіксовані лінійно незалежні вектори в Рен, називаються К-вимірною площиною, ну або К-вимірною площиною, яка проходить через точку P. Число К називається виміром площини X і позначається через дім X. Вектори V1, V2 і так далі ВК називаються базою площини X. Зрозуміло, що альтернативним означенням К-вимірної площини, яка проходить через точку P, можна було б назвати довільну множину X вигляду X P плюс вектор V, де вектор V належить векторному простору V. Зрозуміло, що в даному випадку точку P ми можемо розглядати як вектор і як точку, так? Де V – К-вимірний векторний підпростір VR. Крім того, підпростір V однозначно визначається простором X. Особливо цікавими є N-1 вимірні площини VR. Означення – довільна площина в N-вимірному евклідовому просторі Rn вигляду X, що складається з таких векторів P, що їхній скалярний добуток на вектор N дорівнює числу D, так? Де N – фіксований ненульовий вектор в Rn, і де довільне дійсне число називається гіперплощиною. Зауважимо, якщо N має координати A1, A2 і так далі, N, і вектор P має координати x1, x2 і так далі, xn в Rn, то ця рівність 3, так, еквівалентна звичайній формі. Значить, звичайному запису скалярного добутку це буде А1 на Х1 помножити плюс А2 на Х2 плюс і так далі, плюс АН на Хн дорівнює Д. Ну, і це буде рівняння гіперплощини, так. Зауважимо також, якщо вектор П0 належить до гіперплощини, то за означенням Д, за означенням ми отримуємо, що Д дорівнює скалярного добутку Н, вектора n на вектор p0. І ми можемо переписати рівняння для гіперплощини у вигляді n скалярно помножити на p-p0 дорівнює нулю. Рівність
3 стверджує, що гіперплощина х складається з таких точок P з властивістю, що вектор P мінус вектор P0 є ортогональним до вектора N у n-вимірному клітному просторі Rn. Це зображено на цьому малюнку. Це гіперплощина х, так, складається з всіх таких точок, так, що P мінус P0, так, скалярно помножити на вектор N рівнює нулю. Значить, рівняння 5, що собою представляє, що скалярний добуток вектора n на вектор p мінус p0 дорівнює нулю, називається рівнянням гіперплощини в точково нормальному вигляді, визначено рівнянням 3, ось таким рівнянням, так? Або рівнянням 4, такими групи. Вектор n в цьому випадку називається нормальним вектором до гіперплощини. Наприклад, звичайним гіперплощиною, яка визначається рівнянням z дорівнює нулю. Це рівняння можна переписати також в такому вигляді. 0 помножити на x мінус 0, плюс 0 помножити на y мінус 0, плюс 1 помножити на z мінус 0 дорівнює нулю. Зауважимо, що точка з координатами 0, 0, 0 є точкою на гіперплощині, а вектор з координатами 0, 0, 1 є нормальним вектором до цієї гіперплощини. Наступне твердження виправдовує словосполучення площина у слові гіперплощина. Твердження. Гіперплощина х у Rn є n мінус вимірною площиною. Якщо гіперплощина х визначається рівнянням скалярний добуток вектора n на вектор p дорівнює d, то кожна база для векторного підпростору k таких векторів p за n, що n скалярно помножити на вектор p дорівнює 0, є базою для n. Навпаки, кожна n мінус 1 вимірна площина в Rn є гіперплощиною. Доведення. Спочатку доведемо, що k є векторним підпростором в Rn. Це можна зробити або прямим доведенням, або ж насправді це випливає з того факту, що K ядрою лінійного перетворення. Т з Rn в R, позначеного за формулою, Т від P дорівнює скалярний добуток N на вектор P. Безпосередньо з теореми 1, 2, 43, так? Ось ці теореми, випливає, що K є N мінус 1 вимірним векторним підпростором Rn. Якщо P0 довільна точка гіперплощини х, то не важко довести таку рівність, що гіперплощина х складається з таких суми таких векторів P0 і Q, так, де Q належить K. Звідки випливає перше твердження? Справді, якщо х належить, якщо вектор х належить гіперплощині х, то скалярний добуток n, вектор n на вектор x дорівнює d. І оскільки вектор p0 належить x, то аналогічно маємо, що, що скалярний добуток n вектора n на вектор p0 дорівнює d. Отже, ми маємо, що скалярний добуток n на вектор x відняти скалярний добуток n на вектор p0 дорівнює скалярного добутку вектора n на різницю х мінус p0, це дорівнює d мінус d дорівнює нулю. Звідки випливає, що вектор q, який дорівнює х мінус p0, належить k. Навпаки, нехай вектор х належить k, оскільки p0 належить х, то ми маємо, що скалярний добуток n на вектор p0 дорівнює d, тоді скалярний добуток n на вектор х плюс p0 дорівнює скалярний добуток n на x плюс скалярний добуток n на p0, це дорівнює 0 плюс d дорівнює d. Звідки впливає, що сума векторів x плюс p0 належить x. Ну і саме висловлення друге нашого твердження випливає з теореми 1, 6, 10. Приклад. Знайдіть базу для гіперплощини х в R3, яка визначається рівнянням 2х плюс y мінус 3z дорівнює 6. Розв'язок. Буде два вектори v1 і v2 в нашій базі. Ми скористаємося твердженням 1, 7, 5 першої частини його вектора. N з координатами 2, 1, мінус 3 є нормальним вектором до нашої площини.
Таким чином знайти вектори V1 і V2 рівносильно тому, що знайти базу для ядра К лінійного оператора, який вектору P ставить відповідний скалярний добудок N помножити на вектор P. Так, скалярно. Безпосередній підхід полягає у розв'язку рівняння, що скалярний добуток вектора N на вектор P дорівнює нулю. Тобто рівняння 2х плюс y мінус 3z дорівнює нулю для двох неколінарних векторів v1 і v2. Як варіант, обчислимо три неколінарні точки p0, p1, p2 з х і покладемо v1 це є вектор p0, p1, вектор v це є p0, p2. Для прикладу візьмемо точку p0, 1, 1, мінус 1, p1, 3, 0, 1, так, і P2, 0, 6, 0, так. І ми бачимо, вони якраз задовольняють наше рівняння гіперплощини. То з них отримує, що вектор V1 має координати 2, мінус 1, 1, і вектор V2 має координати мінус 1, 5, 1. За побудовою ці вектори V1 та V2 також будуть базою для ядра К. Перший підхід, який передбачає розв'язання рівняння, лише для двох точок, а не розв'язок рівняння 2х плюс y мінус 3z рівня 6 для трьох точок є очевидно простішим. Однак в інших задачах площину не можна визначити рівняння. У прикладі 1.7.6 показано, як можна знайти базу для площини, якщо в ній відомі деякі точки. Питання, що стосується гіперплощини, полягає в тому, щоб знайти для нього рівняння з урахуванням деяких точок. Для відповіді на це питання векторів можна скористатися векторним добутком. Означення. Нехай вектори В і дубль В належать тривимірному простору R3. Означимо векторний добуток цих векторів як вектор з R3 за допомогою ось такої формули, що векторний добуток цих векторів дорівнює ось такому вектору з такими координатами, де відповідно V1, V2, V3 – це координати вектора V, і W1, W2, W3 – це координати вектора W. Тобто координати векторного добутку V на W, це є V2 мінус W3, мінус V3 W2, V3 W1 мінус V1 W3, ну і третя координата V1 W2 мінус V2 W1. Для запам'ятовування формули цієї 6 є дуже складно її запам'ятати, так? Наступна формула представляє собою більш простіший варіант для обчислення векторного добутку векторів. Тобто векторний добуток векторів W і W це є детермінант, так? Де і J, і K це є X-ова, Y-ова і Z-ові компоненти векторного добутку V на W, так? Це є вектори. Так? А це координати відповідно векторів V і W. Ми розглядаємо векторний добуток і його властивості більш детально пізніше, так? А зараз ми скористаємося лише тим, що векторний добуток двох векторів – це вектор, який є ортогональним обом цих векторам, що легко перевіряється за допомогою обчислення векторного добутку. Приклад. Запишіть рівняння гіперплощини, яке містить точку P з координатами 1, 0, 1 і відповідно точку Q з координатами 1, 2, 0 і точку R з координатами 0, 0, 3. Маємо, що вектор PQ має координати, відповідно порахувавши 0, 2, мінус 1, і вектор PR має координати, відповідно порахувавши, ми отримуємо мінус 1, 0, 2. І тоді векторний добуток векторів PQ на вектор PR за формулою ми обчислюємо, так і отримуємо, що його координати 4, 1, 2. Тоді рівняння площини, яка проходить через точку P з координатами 1, 0, 1 і має нормальний вектор N з координатами 4, 1, 2, має вигляд ось такий. Відповідно, провівши певні обчислення, так?
отримую отримання ось рівняння з шуканою площиною. Ну, де ось там мати такий вигляд. Якщо порівняти довільні k-вимірні площини та гіперплощини, то бачимо, що перші мають поки лише чітке означення з точки зору параметризації. Тоді, як останні, також можуть бути визначені наявно за допомогою рівняння, використовуючи нормальний вектор. Власне, якраз попередня теорема виправляє цю ситуацію та стверджує, що довільну k-вимірну площину можна також визначити за допомогою нормальних векторів. А отже, і рівняння в такому значенні, якщо P0 – довільна точка площини, то існує n-k ортонормованих векторів n1, n2 і так далі n-k, такі, що наша площина x так складається з таких векторів p, що задовольняє такі умови, що n i скалярно помножити на p мінус p0 дорівнює 0 для всіх i від одиниці до n-k. Значить, рівняння з цим називається рівнянням площини у точково нормальному вигляді. Це рівняння називати рівняння площини в точково нормальному вигляді. Нормальні вектори для гіперплощини не є єдиними, оскільки будь-який ненульовий кратний до нормального вектора визначатиме ту ж саму гіперплощину. Лема. Якщо n1 і n2 – два нормальні вектори до гіперплощини x, то n1 і n2 паралельні. Доведення. За припущенням, гіперплощина x визначається рівнянням ось таким n1 скалярно помножити на p дорівнює d1 і n2 скалярно помножити на p дорівнює d2. Замінивши вектор n2 кратним до нього вектором, якщо це потрібно, то ми можемо вважати, що d1 дорівнює d2. Таким чином ми маємо, що виконується рівність, що n1 скалярно помножити на p дорівнює n2 помножити на p для всіх векторів p з x. Звідси випливає, що рівняння, що скалярний добуток n1 помножити на p дорівнює 0 і рівняння n скалярний добуток n2 помножити на p дорівнює 0 визначають одну і ту ж саму гіперплощину y. Але гіперплощина y є n-1 вимірний векторний підпростір Vrm. А отже, за теоремою 1.6.8 гіперплощина має єдине одновимірне ортогональне доповнення Vrm. Оскільки нормальні вектори n1 і n2 належать до цього доповнення, то вони мають бути кратними один одному, що і завершує доведення твердження Л. Хоча ми тут цього робити не будемо, за винятком випадків орієнтованої гіперплощини знову, насправді можна визначити кут між довільними площинами. І тоді можна було б визначити паралельні та ортогональні площини з точки зору кута, як це ми робили для векторів. У будь-якому випадку, за нашим означенням, ми називаємо будь-які дві гіперплощини, визначені рівняннями. Перше рівняння n скалярно помножити на p дорівнює d1 і n помножити на p дорівнює d2, відповідно паралельними. Вони також мають однакові бази, ці означення корисно узагальнити. Означення. Нехай x і y – це s і t вимірні площини, відповідно з s менше за t. Якщо y має базу v1, v2, vt таку, що v1, v2 і так далі, vs є базою для x, то ми будемо говорити, що площина x є паралельною до y, і площина y є паралельною до x. Лема. У випадку гіперплощин два поняття паралельності площин збігаються. Доведення. Нехай x і y паралельні гіперплощини в Rn. Тоді вони мають однакові бази, а отже за означенням є паралельними, як n-1 вимірні площини. Нехай x і y паралельні гіперплощини в Rn, як n-1 вимірні площини. Тоді кожна з них має n-1 елементну базу, і за означенням паралельних n вимірних площин їх бази збігаються, а отже мають однакове ортогональне доповнення в Rn, яке є лінійною оболонкою деякого одиничного вектора n. Тоді за формулою 7, так, яка визначає гіперплощину, маємо, що гіперплощина x складається з таких векторів p, що скалярний добуток вектора n на вектор p мінус вектор px дорівнює 0, і y складається з таких векторів p
першу n скалярно помножити на p мінус py дорівнює нулю для деяких радіус векторів точок px з x і py з y. Тоді гіперплощини x і y визначаються відповідно рівняннями n скалярно помножити на p дорівнює d1, що дорівнює n помножити скалярно на px, і n скалярно помножити на p дорівнює d2, що дорівнює відповідно скалярному добутку векторів n і p і y. Відповідно, я отже є паралельним. Далі ми хочемо розширити поняття ортогональної проекції та ортогонального доповнення векторів до площин. Нехай x – k-вимірна площина з базою v1, v2 і так далі vk. Нехай x0 – векторний підпростір, порожній векторами v1, v2 і так далі vk. Тобто x0 є лінійно в блоку векторів v1, v2, vk. Зауважимо, що x0 – це площина, яка проходить через початок координат і паралельна до площини x. Лема – площина x0 не залежить від вибору бази площини x. Доведення. Нехай x складається з таких всіх точок, що мають вигляд p плюс t1, v1 і так далі плюс tk множити на вектор vk, де t1, t2 і так далі, така є дійсні числа. І x, відповідно, складається з точок, що p' плюс s1 w1 плюс s2 w2 плюс і так далі, плюс sm wm, що s1, s2 і так далі, sm є дійсні числа, де p і p' фіксовані точки площини x, v1 і так далі, vk і w1 і так далі, vm, фіксовані лінійно незалежні вектори vrn. Тоді для довільної фіксованої точки x з x існують такі дійсні числа t1 і так далі, tk, s1 і так далі, sm, такі, що p плюс t1, v1 плюс і так далі, tk помножити на vk дорівнює, збігається з точкою x і дорівнює p' плюс s1 w1 плюс і так далі sm помножити на вектор wm. Оскільки точки p і p' вибрано довільним чином в площині x, то взявши p дорівнює p', отримуємо, що лінійна оболонка векторів v1 і так далі vk збігається з лінійною оболонкою векторів w1 і так далі vm. А отже, k дорівнює m. Тоді з лінії незалежності системи векторів v1 і так далі vk та векторів v1 і так далі vm випливає твердження лем. Значить, нехай v-вектор ортогональної проекції вектора v на площину x називається ортогональна проекція вектора v на площину x0. Ортогональним доповнення вектора v стосовно площини x називається ортогональне доповнення вектора v стосовно площини x0. За лемою 1, 7, 13 ортогональна проекція вектора на площину та її ортогональне доповнення коректно визначені. Ми можемо використовувати теорему 1, 6, 13 для їх обчислень. Пов'язане з цим є наступне означення. Будемо говорити, що вектор є паралельним до площини, якщо він лежить у підпросторі, який є лінійною оболонкою довільної бази на площині. Також казатимемо, що вектор є ортогональним до площини, якщо він є ортогональним до всіх векторів довільної бази цієї площини. Більш загально площина x називається паралельною до площини y, якщо кожен вектор бази площини x є паралельним до площини y. І площина x називається ортогональною до площини x, якщо кожен вектор бази простору x є ортогональним до площини y. Важко довести, що поняття вектора чи площини паралельних або ортогональних іншій площині не залежить від вибору баз для площин. Зауважимо, що як особливий випадок вектор буде паралельний прямій тоді лише тільки тоді, коли він паралельний будь-якому напрямленому вектору цієї прямої. Ще одне корисне спостереження узагальнює та робить більш точним коментар в останній лекції. Зокрема, для довільної точки
площини x, Варен, будь-який вектор V, Варен може бути розкладений на дві частини, паралельну площину і частину, яка є перпендикулярна до цієї, ортогональна до цієї площини. Наприклад, запишіть рівняння для площини x у Rn, яка проходить через точку P0 з координатами 1, 3, 2, паралельно прямій, яка визначається параметричним x дорівнює 2 плюс 3t, y дорівнює мінус t, z дорівнює 7 і ортогональна площині x мінус z дорівнює 2. Розв'язок. Якщо n з координатами a, b, c нормально до площини x, то вектор n має бути ортогональним до напрямного вектора 3 мінус 1, 0, взятого прямої, і взятої прямої, і є ортогональним до нормалі 1, 0, мінус 1 для взятої площини. Тобто маємо що? Скалярний добуток АВЦ на 3 мінус 1, 0 дорівнює скалярного добутку АВЦ на 1, 0, мінус 1. Він дорівнює 0. А отже, ми маємо, що 3А мінус Б дорівнює 0 і А мінус С дорівнює 0. Розв'язавши ці два рівняння, отримує, що Б дорівнює 3А і С дорівнює А. Іншими словами, вектор з координатами А, 3А, А є нормальний до площини Х. Звідси випливає, що скалярний добуток 1, 3, 1 на вектор, на різницю векторів x, y, z, мінус 1, 3, 2 дорівнює 0. Провівши звичайні розрахунки, ми отримуємо, що скалярний добуток 1, 3, 1, так, вектор з координатами такими, на вектор з координатами x, мінус 1, y, мінус 3, x, мінус 2 дорівнює 0. Ну, або це дорівнює, можна це записати, що це є 1 помножити на х мінус 1 плюс 3 помножити на y мінус 3 плюс 1 помножити на z мінус 2 дорівнює 0. Тобто х мінус 1 плюс 3 y плюс мінус 9 плюс z мінус 2 дорівнює 0. А отже, ми отримуємо, що х плюс 3 y плюс z дорівнює 12 і є рівняння площини х. Завершуємо цю лекцію ще двома означеннями. Перше, узагальнює поняття півплощини від площини Rn з плюсиком і Rn з мінусиком. Так. Значення. Нехай P0, n, це векторизер n, і n відмінний від 0 вектора, множини ось такі дві, такі векторизер n, що скалярний добуток n на P мінус P0 більше рівня 0, і такі векторизер n, що n на скалярний добуток P мінус P0 менше рівня 0, називається півплощиною, визначеною гіперплощиною n скалярно на p мінус p0 дорівнює 0. Півпряма – це півплощина v. Гіперплощина rn ділить простір rn на три частини, її саму та дві півплощини з двох її боків. На наступному рисунку зображено дві півплощини на площині, які визначаються прямою чи гіперплощиною. X плюс 2y мінус 2 дорівнює 0. Ось, маємо пряму чи гіперплощину х мінус 2 і 2 y плюс 2 дорівнює 0, і відповідно дві півплощини. Іноді потрібно говорити про найменшу площину, яка є лінійною оболонкою множин. Означення. Нехай х півмножина в Rn, афінна оболонка або афінне замикання множини х. Це ми будемо позначати таким наступним чином, визначається за формулою, що це є перетин всіх площин, що P є площина, яка містить площину х, так, а я вивчу множину х. Наступна лема виправдує значення півної оболонки множини. Лема. Порожній перетин довільної кількості площин є площиною. Друге, якщо х площина, то її півна оболонка з нею збігається. Наведення. Ведемо перше. Припустимо, що перетин х-сіток набору площин х-сіток є непорожнім. Дійсно є точка, яка належить цьому пенольному цьому перетині. Ті за означенням цього перетину х і ті є векторним простором для кожної площини х-сіток, так? Оскільки перетин довільного набору векторних підпросторів Rn є векторним простором, то перетин є векторним простором. Зафіксуємо базу в ньому, так? От векторів V1, VK. Тоді за значенням 1, 7, 1 маємо, що перетин, так, збігається з точками вигляду P0 плюс T1, V1, і так далі, плюс TK, VK,
D, T1 і так далі, ТК і дійсні числа, і площиною. Друге, наскільки серед елементів перетину, так, цього нашого, є сама площина X, то афінна оболонка міститься в самій площині X. Ну і включення відповідно, що X міститься в своїй афінній оболонці, це і очевидно. З леми 1,7,19 випливає, що афінні оболонки – це насправді площини. Можна також легко побачити, що афінна оболонка X міститься в будь-якій площині, що містить площину X. А тому слід відноситись до афінної оболонки X як до найменшої такої площини. Теорема. Нехай P0, P1 і так далі, ПК вектор із РН. Тоді ми маємо, що афінна оболонка P0 і так далі, ПК це складається з таких векторів, які мають творити P0 плюс T1, P0, P1 плюс і так далі, ТК, P0, ПК, ДТ1 і так далі, ТК належить R. Доведення з лемою 19 афінні оболонки векторів P0 і так далі, PS є деякою площиною X. Тоді, зменшуючи загальності, можемо вважати, що точки P0, P1, ПК є лінійною незалежною РН, отже, їх X. Звідси та значення 1,7,1 випливають наступні дві рівності. Так що афінна оболонка P1, ПК так, вибігає за афінну оболонку X, відповідно, вона складається саме з таких векторів такого вигляду. Так. Ну і що завершують доведення теорії. Нехай X та Y дві півплощини в R3, тоді за значенням площини випливає, що X і Y є сумами єдиних векторів просторів V і W відповідно, тобто X складається з таких векторів P плюс V, де V належить V, і Y складається з Q плюс W, де W належить в цьому просторі W велике, для деяких векторів P і Q з Rn. Інтуїтивно, дві площини є поперечними чи осевими, якщо пов'язані з ними під простори V і W і лінійні оболонки максимально вимірного простору, як тільки можливо взяти їх вимір. Інше кажучи, перетин V і векторних просторів V великий до W великий повинні бути якомога меншими. І іноді ці площини називають площинами, що розташовані в загальному положенні. Наприклад, осі X і Y є поперечними в Rn, але вісь X і паралельна їй пряма, означена рівнянням Y до рівняниці, не є такими. Площини X, Y і YZ є поперечними в R3, але не є в R4. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою лекцію. Дякую вам за увагу. Бажаю вам здоров'я, успіхів і закінчення цієї важкої війни. Всім до побачення. І нехай ми нарешті вже зустрінемося нормально під час навчального процесу. Дякую за увагу ще раз. Дай Боже всім щастя.